Важкі бої і надалі точаться на Бахмутському напрямку. Українські воїни широким фронтом ведуть наступальні дії. Поблизу міста Бахмут росіян вибивають з раніше захоплених ними позицій. У напрямку Кліщівки ЗСУ просунулися на 1200 метрів і ще на 1500 у напрямку Кудрюмівки. Загалом на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках протягом доби відбулося 40 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районі Роздолівки. Завдав авіаударів в районах Білогорівки Луганської області та Званівки і Виїмки Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Васильівки, Богданівки та Білої Гори. Завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони відбили усі атаки ворога. Поразкою завершилися і спроби наступу росіян неподалік Авдіївки. На нашому напрямку є невеличке, але покращення. Намагається ворог повернути свої позиції, які протягом 2-3 тижнів він втратив на північ від нашого міста. Штурмує, нічого не в нього не вдається. На південь від міста Первомайське, так Водяне також штурмує, жодного успіху немає. У відповідь окупанти підступно гатять по місту ракетами та артилерією. Попри постійні обстріли в Авдіївці, і досі залишається мирне населення. Вкотре закликаю, що треба їхати. Трошки більше, ніж 1700 місцевих мешканців ще залишається в місті. Ну і та дитина, на жаль, поки що ми її не знайшли, 12-річний хлопчик. Тому якщо хтось з місцевих мешканців знає місце знаходження цієї дитини, дайте, будь ласка, знати, чи нам, чи поліції. Напередодні трьома ракетами С-300 росіяни вдарили по приватному сектору села Шевченко. Коли хлопці пройшли, братуха позвонив, говорить, мать сказала, полдома нет. Все, дочка на машині, собралися і приїхали. Залізла я в підвал, далі що, стою і думаю, чи вилізти, хай там уб'є, чи присипе. Поранило одного місцевого мешканця. Пошкоджень зазнали три приватні будинки. Виявлена вирва розмірами приблизно 8 на 8 та десь 3,5 метри. Це можна встановити, що вибух стався внаслідок спрацювання зенітної керованої ракети типу С-300. Виявили алюмінієві частини корпусу та вражаючі елементи. Через постійні обстріли небезпечно і в Торецьку. З прифронтового міста екіпаж «Білий Янгол» вивіз 4 дітей та їхніх рідних. Правоохоронці з волонтерами знайшли для обох родин будинки в Київській області. Хоча на вулицях зараз тиша, по місту прилітає будь-який калібр, тут знаходитись небезпечно. Тому завдання правоохоронців – вивезти 2 родини з маленькими дітьми. Війна – є війна. Ніде ні школ, ніде нічого. Як дітки переживають обстріли? Так, бояться, як. Ми прячемося, ми вже привикли, сидимо вдома просто. Дітей не випускаємо нікуди, сидимо вдома в домі. Днями загарбники вдарили з артилерії по селу Новий Комар. Прямим влучанням снаряду рашисти зруйнували приватний будинок. Після вибуху зайнялася пожежа, господаря вбило на місці. Його дружина зазнала тяжких поранень. Ще один бінок. У Краматорську надзвичайники завершили пошукову рятувальну операцію після російського ракетного удару посеред містю. Кількість загиблих зросла до 12 людей. Вночі рятувальники виявили тіло ще одного загиблого. Нагадаю, 27 червня, застосувавши «Іскандер», окупанти вдарили по Краматорську, поціливши по закладу громадського харчування та в приватний сектор села Біленьке. Внаслідок 2 обстрілів травмовано 65 осіб. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.